Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Сьогодні у випуску дивіться про таке. На Одещині затримано грабіжника, який пообідав золотим ланцюжком. В Одесі міліція затримала цвинтарного крадія. Одеські убозівці видворили з України грузинського злодія в законі. Працівники Усатівського відділення міліції, ще на Одещині, протягом кількох годин затримали зловмисника, який зірвав з шиї жінки золотий ланцюжок. Побачивши правоохоронців, любитель жіночих прикрас свою здобич з'їв. До міліції зателефонував чоловік, який розповів, що невідомі зловмисники відкрито заволоділи золотим ланцюжком його дочки. Дану інформацію було негайно передано дільничним інспекторам, які знаходилися в той час неподалік від місця події. Оперативно-розшуковими мероприятиями були задержані троє жителів міста Одеси, раніше судимі, які підозрюються в даний момент в совершенні вказаного преступления. За словами постраждалої, вона йшла уздовж дороги на зупинку громадського транспорту. Раптом на узбіччі зупинилася іномарка. З автомобіля вийшли двоє чоловіків. Поки один з них попрямував у лісосмугу, другий підбіг до молодої жінки, зірвав з її шиї ланцюжок та почав тікати. Я побіжала к папі, сообщила про эту ситуацию, сказала, папа выбежал, позвонил сразу милицию, участковому нашему, и рассказала ситуацию эту всю. Чесно говоря, не ожидала, що так швидко все пройде. Неподалік від місця події працівники міліції помітили підозрілий автомобіль, схожий на той, що описала потерпіла. В зазначеному автомобілі знаходилися троє громадян. Під час зустрічі з правоохоронцями вони помітно нервували, чим викликали підозру у працівників міліції. Це дало підстави для встановлення особистостей даних громадян та перевірки їх причетності до скоєння злочину. Торможу, и сотрудник милиции говорит, выходите из машины. Вот я вижу, что нагнулся, руку цепочки было не в руках, только нагнулся и все. Потом уже искали, цепочки не нашли. Я искал по машине, помогал найти цепочку, на полу искали, нет. Я сорвал с девочки цепку. Сорвал цепку, да, а его за это нас задержали. А кто сорвал цепку? Руслан его зовут. Ну вы его знаете? Нет, я знаком с ним всего лишь два дня. Вы ранее судимый? Да. За что? За наркотики. Але під час затримання, аби позбутися речового доказу, чоловік вмить проковтнув золотий ланцюжок. Та уникнути відповідальності йому все одно не вдасться. Правоохоронці затримали трійцю товаришів і доставили їх до відділення міліції. А для любителя поласувати жіночими прикрасами була викликана ще карета швидкої допомоги. Зголоднілого грабіжника під конвоєм було госпіталізовано. Також в ході перевірки було встановлено факти, що свідчать про можливу причетність чоловіків до ряду інших злочинів. Зокрема, в автомобілі зазначених громадян було вилучено документи, які підтверджують, що ними було здано до ломбарду низку виробів, розірвані ланцюжки, ноутбук та мобільні телефони. Наразі відносно затриманих відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Чоловіків затримано, розслідування триває. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від охоронця цвинтаря, що по вулиці Водопроводній у місті Одеса. Ще у вечірній час на території було помічено чоловіка із великою сумкою. Його поведінка неприродна для повсякденних відвідувачів, викликала підозру у охоронця. Як згодом виявилося, цілком виправдано. Гражданина було ізято вещественне доказательство, іменно дві таблички з крестов і одна табличка з пам'ятника демонтирована, а також фрагменти металічної скам'ї. Співробітники міліції встановили особу затриманого. Ним виявився безробітний, раніше судимий за крадіжки 32-річний одесит, у якого в сумці знаходились молоток, викрутка та пасатижі. Крім того, вміст торби не залишав сумнівів. Чоловік причетний до актів наруги над місцями поховань. Міліціонери вилучили в нього майже 20 кілограм металу, чавунну конструкцію від лавок та декілька табличок з прізвищами похованих. А за чим ти зривав таблички з пам'ятника? Ну как? Ну говори, зачем они нужны тебе были? Что металл сдать. На металлом? Да. Ты давно этим занимаешься? Нет.
А хто тебе на це надоумив? Ну, то сам пішов, смотрел, пішов через кладбище, шов з краяна, через кладбище. Ну, взяв просто, там скамейка була, ну, то есть старая скамейка без сидений. Я взял ее по дороге, шел, нашел пару таблеток, ну, пошел пару табличек, взял. Ну, то они такие полувисевшие были там над болту. Ну, то есть не на 4 болта там, просто на одном болту. Легко. Я тут оторвав, взяв з собою кульок і пішов все через вихід головний. Використовуючи робочі інструменти, чоловік пошкоджував надмогильні пам'ятники, поминальні столики та лавки. Різну могильну атрибутику виготовлено з металу. Про те, що своїми негідними вчинками він завдає не тільки матеріальної шкоди, а й приносить душевний біль родичам померлих, металозбирач навіть не замислювався. Як сам зізнався, ним керували виключно корисні мотиви. Свої дії планував заздалегідь і в такий спосіб заробляв на життя, здаючи усе поцуплене на металобрухт. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Санкцію даної статті передбачено покарання у вигляді штрафу чи арешту терміном до 6 місяців, або обмеження волі терміном від 3 до 5 років, або позбавлення волі на той самий термін. Працівниками відділу боротьби з міжнародними організованими злочинними групами Одеського УБОЗу в ході проведення оперативно-профілактичних заходів, направлених на протидію етнічній злочинності, було затримано грузинського злодія в законі Левана Деканадзе на прізвисько Бача. Кого ви себе представляєте? Хто ви? Вор. Вор? Просто вор? Да, вор. В законі? Законом не знаю. Вор я. С какой целью в Одессе находитесь? Лечиться приехал. Болеем? Да. Вылечились? Нет, не дали. За плечами злодія багате кримінальне минуле, за що був неодноразово раніше засуджений. Встановлено, що затриманий прибув в Україну ще в середині лютого цього року через прикордонний пункт пропуску Одеса-Аеропорт авіарейсом Стамбул-Одеса. І на момент затримання знаходився на території нашої держави з порушенням правил тимчасового перебування іноземців в Україні. Левана Деканадзе примусово видворено з України через міжнародний пункт пропуску Одеса-Аеропорт авіарейсом Одеса-Стамбул. По відношенню до Деканадзе працівниками Державної міграційної служби України було складено адміністративний протокол та прийнято рішення про примусове його повернення в країну виїзду із забороною в'їзду в Україну. Далі дивіться про таке. Затримано зловмисників, які перетворили автомобіль одесита на купу металобрухту. П'яна одеситка збила жінку з дитиною. Порушник правил дорожнього руху пошкодив службові автомобілі ДАІ. Співробітниками карного розшуку Суворівського районного відділу міліції міста Одеси затримано 3 одеситів, які від будинку по вулиці Миколаївська дорога викрали автомобіль ВАЗ-2101. Під час роботи з підозрюваним з'ясувалося, що ідейним натхненником трійці був найстарший із затриманих. Непрацюючий 34-річний чоловік, який раніше вже мав судимість за аналогічний злочин, запропонував своєму неповнолітньому братові та його приятелеві заробити грошей. Один із задержаних раніше судимий за аналогічне преступлення пропонував двом своїм несовершеннолетнім знайомим угнати автомобіль, щоб в дальнейшем розпродати його по запчастям. По Миколаївській дорозі вони помітили стареньку копійку, що стояла біля будинку. Проникнути в її салон виявилося легко. Машина не була обладнана сигналізацією, а на одному з вікон була зламана защіпка. Хлопці без зусиль відчинили двері автівки та, штовхаючи її, відігнали подалі від будинку. Потім причепили до свого автомобіля і на буксирі відтягли на подвір'я приватного будинку, в якому мешкали брати. Ми запчасті здали на автобазарі, їх там знайшли і нас задержали. Наразі відносно неповнолітніх правопорушників відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. Автора ж ідеї про незаконне збагачення буде притягнуто до кримінальної відповідальності відразу за 2 статтями. 304 – втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність та 198 – збут майна, отриманого злочинним шляхом. В
Днями в Одесі було скоєно наїзд на жінку із дитиною, в результаті чого жінка опинилася в лікарні, дитина в реанімації. Автомобіль «Сеат Толедо» рухався вулицею Варненською з боку вулиці Терешкової в напрямку вулиці Академіка Філатова. Водій виїхала на смугу зустріченого руху та скоїла наїзд на пішоходів 49-річну жінку і 7-річну дівчинку, які перетинали проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Водитель скрився з місця ДТП, був задержаний на площі Толбухіна. Екіпажем спецпідрозділення «Беркут». Водій, 48-річна одеситка, була доставлена на медичний огляд, у висновку якого зазначено, що вона перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Наразі винуватицю ДТП затримано. Слідство триває. Екіпаж ДПС ДАІ міста Одеси у Малиновському районі по вулиці Ісхака Рабіна побачив автомобіль «Мерседес», який проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Співробітники міліції подали сигнал про зупинку свистком і жезлом, на що водій не відреагував, продовжив рух і, збільшивши швидкість, намагався втекти. Даний автомобіль був задержан по вулиці Філатова, 43, в міжквартальному проїзді. Водитель даного автомобіля знаходився в стані алкогольного оп'яніння. Был задержан. При этом, когда блокировали Мерседес серого цвета, водитель допустил столкновение с патрульным автомобилем ВАЗ-2107. После этого, сдавая задним ходом, ударил второй патрульный автомобиль ВАЗ-21010. И путем блокировки автомобиля данный гражданин был задержан.